В роки афганської війни загинуло 11 овручан. Пам'ять про них вічна. Воїни-побратими подбали про те, щоб на могилах героїв відкрити пам'ятники, меморіальні дошки на фасадах шкіл, в яких вони навчалися. І ось у центрі Овруча з'явилася алея слави героям Афганістану. І в першу чергу завдяки місцевим активістам. Йосиф Францевич Соболєвський, письменний лідер хорошей, большой організації, кавалер Государственного ордена України, бойових наград за Афганістан, завжди являється примером для всіх наших 25 організацій, які об'єднають 5 тисяч учасників бойових дій в Афганістані. Згадали і нинішніх воїнів-овручан, які полягли за ідеали справедливості на сході країни. Величезна справа побіди і завдання всіх нас, громадськості, депутатів, взагалі громади і суспільства, нагадувати тим, кому делегували управляти державою, що якщо відправили на виконання спеціальних завдань батьківщини, то треба нести відповідальність за цих людей. Хотів би подякувати міській владі за те, що пам'ятають про подвиг тих людей, які поклали своє життя і здоров'я за свободу, незалежність. Воїни Збройних сил України урочистим маршем пройшли повз Алею Слави воїнів-інтернаціоналістів і віддали шану патріотам, які з честю виконали свій громадянський і військовий обов'язок. Михайло Синігуб, Віктор Підосоцький. Новини Житомирщини.